було проведено навчання щодо припинення протиправних дій по блокуванню адміністративних будинків, а також транспортних комунікацій. Її ціль не застосовувати сили та спецзасоби, а вирішувати в мирному регулюванні. Тут був вперше проголошений клич «Воля народу, воля людині». Тобто ми боролися не тільки за свою свободу, ми визначали право всіх націй на своїй території побудувати ту державу. І цей клич дуже демократичний, пізніше підпілля використала його в своїх листівках. Наша нова креативна розробка, яка буде доступна всім, це зона для відпочинку з вбудованими сонячними панелями. Слов'янські правоохоронці провели навчальну спецоперацію з припинення групових правопорушень та деблокування адмінбудівель. За легендою, група чоловіків заблокувала адмінбудівлю прокуратури та перекрила дорогу. Після надходження повідомлення про правопорушення за тривогою був піднятий особовий склад Слов'янського відділу поліції. Правоохоронці були озброєні та екіпіровані, після чого на чолі з керівництвом підрозділу виїхали для припинення можливих масових заворушень. Одночасно до місця події прибули представники патрульної поліції, Національної гвардії, служби з надзвичайних ситуацій та швидкої допомоги. Роботу із протестувальниками розпочала група комунікації поліції. Спеціалісти з перемовин зробили все можливе для того, щоб сутички і конфлікт не досягнув розпалу. Згідно зі статтєю 39 Конституції України, ви маєте право збиратись та мітингувати. Якщо ви будете говорити голосно та усі разом, ми не почуємо один одного. Виберіть собі трьох активістів, які підуть на спілкування. Прокурор побачить, що розблокована адміністративна будівля, і в свою чергу ми підемо спілкуватись та вислухати ваші потреби. Правоохоронці з'ясували вимоги блокувальників, довели свою позицію та розповіли про можливі наслідки їх дій. Надалі спілкування проходило у конструктивному руслі. Було проведено навчання щодо припинення протиправних дій по блокуванню адміністративних будинків, а також транспортних комунікацій. Її ціль не застосовувати сили та спецзасоби, а вирішувати в мирному регулюванні. У Дніпрі стартував тренінг для лікарів та фельдшерів екстреної медичної допомоги. Протягом цього тижня медиків навчатимуть навичкам проведення реанімаційних дій за сучасними стандартами. Поділитися своїми вміннями погодився один із провідних парамедиків Ізраїлю Гері Гросман, який вже обрав собі на допомогу 15 лікарів служби екстреної медицини із Дніпра, Павлограда, Кам'янського та Нікополя. Іноземний спеціаліст залишився під враженням від тамтешнього тренувального центру, а також бажання місцевих лікарів отримувати нові знання. Він розповів про подальші плани проведення тренінгу, а також наголосив на важливості надання догоспітальної допомоги. Ми будемо отрабатувати Advanced Cardiac Life Support, що називається продвинута медицина, продвинута кардіологія. Все це робиться на мірових стандартах, особливо американських. Я сам є інструктором і представитель AHA, American Heart Association, і вместе з групою інструкторів, які, в принципі, підготувались, ми працюємо над цим проєктом вже десь місяць. Окей, ми проведемо ці два дні, і останні два дні ми будемо говорити о травмі догоспітальному етапі, що це, в принципі, найголовніше. Ви, мабуть, розумієте прекрасно, що якщо лічення, яке буде дано до госпітального режиму, воно буде неправильне, неадекватне, мабуть, в лікарні людям нічого не залишиться робити. Заняття мають три рівні складності. Одним з найцікавіших для українських медиків є перший базовий, де фахівців навчатимуть діяти в громадських місцях, коли вони є звичайними перехожими. За словами лікарів, головною метою заходу є підвищення рівня кваліфікації працівників медичної допомоги. Ціль цих тренінгів наступна, щоб змінити ментальність екстреної медицини на просто перевозку до ментальності спасіння життя. Він буде по самим сучасним мировим протоколам, утвердженим American Health Association проводит тренинги по спасению жизни. Здесь будут самые тяжелые случаи, самые тяжелые ситуационные задачи, где необходимо спасти жизнь. Это будет кровотечение артериальное, это будет
острый инфаркт миокарда, это будут различные несчастные случаи, дорожно-транспортные происшествия, падение с высоты, какие-то шоковые состояния, все, что требует не просто перевозки, а именно спасти жизнь и предоставить больного живого, стабильного на ранний госпитальный этап. В свою чергу, учасники тренингу залишилися задоволеними можливістю постажуватися під керівництвом знаного спеціаліста та зізнаються, що отриманий досвід безсумнівно стане їм у нагоді. Ми отримуємо колосальний опит, ми закріпляємо знання, ми максимально їх прорабатуємо на практиці. І огромне спасибо Гері, ми отримуємо колосальний педагогический, если можно так сказать, инструкторский опыт. Объектив 27 канал. Активное практическое сотрудничество украинских и польских медиков началось около 5 лет назад. Врачи скорой помощи из Украины ездили на стажировку в Польшу, чтобы использовать полученные знания и навыки в своей стране. В рамках сотрудничества с одесскими медиками польские коллеги планируют работать более глобально и углубленно, рассказали гости. Идея такова, чтобы одесских медиков обучить на профессионалов-инструкторов, и в дальнейшем они будут реализовывать приобретенные знания и обучать других специалистов, докторов и фельдшеров, уже на высоком европейском уровне. Также мы хотим, чтобы в этом году в Польшу приехали 10 диспетчеров Одесского центра экстренной медицинской помощи, чтобы они поработали в самых больших и лучших диспетчерских Польши, переняли опыт наших специалистов. А затем одесские специалисты смогут делиться опытом с коллегами из других регионов страны, отметила Елена Теряева. Мы можем в дальнейшем предложить наш опыт, наши навыки для имплементации работы диспетчерских на всей Украине. То есть мы получим навык в Польше, мы его отработаем и готовы быть вот таким базой передового опыта для других 15 диспетчерских Украины. Сотрудничество одесских врачей скорой помощи с польскими коллегами, говорят гости из соседней страны, будет разносторонним и поэтапным. На следующем этапе нашего сотрудничества мы планируем пригласить заместителя директора Центра экстренной медицинской помощи и медицины катастроф Дмитрия Самофалова на инструкторский курс. Когда он его пройдет и сдаст экзамен, получит звание инструктора международного класса. Одесские специалисты говорят, избрали курс на интеграцию в европейские системы оказания экстренной помощи и готовы перенимать опыт польских коллег, а также делиться своими наработками. Мы запланировали уже в текущем году организовать обучение 10 диспетчеров нашей единой диспетчерской 103 Одесской области в лучших диспетчерских Польши, с тем, чтобы отработать навыки диспетчеризации, опять-таки правильного приема, переадресации вызова, нахождения бригады, чтобы абсолютно у нас была стандартная, унифицированная процедура работы с каждым вызовом, с каждым звонком 103 на территории Одесской области. Польские специалисты высоко оценили работу Одесского областного центра экстренной медицинской помощи и медицины катастроф, а также особо отметили профессионализм и деловые качества руководителя ведомства Елены Теряевой. Очень многое зависит от руководителя, ведь руководитель – это движущая сила многих процессов. У коллектива под руководством Елены Теряевой большие перспективы – показать пример организации образцовой экстренной медицинской помощи в Одесской области. О переменах, которые ждут врачей скорой помощи, рассказала присутствовавшая на встрече одесских и польских медиков эксперт Минздрава Украины Наталья Ижицкая. С наступного року мы будем пробовать впроваджувати в классификатор спеціальностей, спеціалізацію лікар екстреної медицини, який буде мати резидентуру, тобто він закінчує університет, іде на резидентуру, яка буде тривати 3 роки. І, власне, зараз ми будемо писати на цю резидентуру програми навчальні. Такий лікар екстреної медицини після 3-річної резидентури буде мати право повноцінно працювати в відділенні екстреної допомоги, а також у випадках, якщо є якісь екстрені випадки, суперскладні, він може бути викликаний на бригаду і виїжджати на місце події, але в дуже окремих екстрених випадках. Для роботи по новим стандартам врачі скорої помощі должны будуть пройти спеціальні курси. Хто хоче залишитися на бригаді швидкої допомоги, вони залишаються. Вони залишаються стільки часу, скільки їм хочеться, скільки вони можуть працювати і наскільки вони себе відчувають в силі там працювати, але обов'язковою умовою також мусить бути
перекваліфікація згідно європейських протоколів і стандартів. Лікарі медицини невідкладних станів, які не відчувають себе в силі працювати на бригаді швидкої допомоги, але не відчувають знову ж себе в силі проходити оці перекваліфікаційні курси з величезною кількістю додаткових маніпуляцій, які вони зобов'язані робити в відділенні невідкладних станів, вони можуть іти як лікарі-консультанти в диспетчерські або в центри телемедицини, як консультанти-спеціалісти, тому що їхні знання, досвід, він є неоціненний. І фактично таким чином можна було би вирішити дуже багато проблем. Также в следующем году планируется ввести в классификатор новую специальность – медицинский диспетчер, отметила специалист. У Козівському районі відбулась подія надзвичайної історичної ваги. Там відновили Криївку, де переховувались націоналісти. Пройшло 75 років, як в селі Золота Свобода і на хуторі Віснівка відбувся третій надзвичайний великий збір ОУН. Це був останній збір ОУН на Підневільній Україні. Він прийняв дуже складну програму, бо вже було відомо, що заламався фронт під Сталінградом, що нам прийдеться не тільки з німцями воювати, а й з Більшовицькою імперією. Ми пам'ятаємо 39-41 рік. Тому цей збір об'єднав всіх українців, бо в лавах УПА було около 20 тисяч колишніх червоноармійців, які були в німецькому полону, розумієте. Фактично, єднання, ми одні другі зрозуміли, став більш демократичний наш рух і була розроблена дуже складна програма побудови української держави. А ще пан Ігор додає, саме тут з'явилось гасло, яким потім слідували націоналісти. Тут був вперше проголошений клич «Воля народам, воля людині». Тобто ми боролися не тільки за свою свободу, ми визначали право всіх націй на своїх територіях побудувати ту державу. І цей клич дуже демократичний, пізніше Підпілля використала його в своїх листівках і на листівках писали «З рук до рук, з хати до хати, воля народам, воля людині». На подію прибув і відомий український письменник Василь Шкляр, який неодноразово у своїх романах про боротьбу ОУН-УПА згадує Тернопільщину. Тернопілля було епіцентром боротьби проти окупантів усіх мастей, особливо в 40-х роках. Збір, великий збір ОУН відбувся на рідних теренах вперше, саме на Тернопільщині. Він був без перебільшення доленосним. Він визначив стратегію нашої боротьби, яка є актуальна і сьогодні. Звели Криївку на подвір'ї Василя Черківського, старшини Галицької армії. Криївка була розрахована на десяток осіб. Вхід до сховку був зроблений зі стайні та замаскований жолобом. Ця Криївка також слугувала складом для зберігання зброї та продуктів. У селі Золота Слобода встановили пам'ятний знак на місці, де відбувався збір делегатів щодо проведення збору. Сергій Солтис, місцевий школяр, особливо перейнявся тим, що відбувалося у Золотій Слободі. Він був серед тих, кому доручили інсценізовано відтворити події того часу. Виступ про дітей, таких, скажімо, як ми все ж таки були, це були і 16 років, і старше, які йшли на війну добровільно, все ж таки боронити Україну. Скільки років? Мені 16. В міській раді розпочалося обговорення проєктів бюджету участі та допущення їх до голосування, яке розпочнеться 15 вересня і триватиме 2 тижні. На розгляд робочої групи надійшло 105 проєктів, торік їх було 100. Загальна сума з міського бюджету на реалізацію проєктів цього року складає 14 мільйонів 400 тисяч гривень. За словами заступника міського голови Олександра Ломако, в цілому проєктів надійшло на 60 мільйонів 742 тисячі гривень, і тільки п'ята частина з них може бути реалізована. У 17-му році брали участь в голосуванні 87 проєктів, а на розгляд подавалося 100. Сума фінансування минулого року теж була меншою – 9 мільйонів 600 тисяч гривень. У нас є така позиція, що до голосування допускаються або до реалізації тільки ті проєкти, які не суперечать загальноміським програмам. Як ви знаєте, не суперечать і не повторюють, а не дублюють. Як ви знаєте, програм у нас дуже багато, і частина із них такі дуже загальні,
там на сотні мільйонів гривень, які включають багато робіт, які хотілося б, щоб були виконані швидше, але можуть виконуватися там 3, 5, 7 років. І, по суті, дублювати ці програми можуть будь-які проєкти, да? Тому що і там будь-який внутрідворовий проїзд, або дорога, або зупинка громадського транспорту, вона рано чи пізно має бути зроблена за міські кошти. На даний момент два проєкти, вони не виходять на розгляд зараз, тому що вони дублюють один одного. Ну, тобто це помилково. Тобто залишається 104 проекти. Один проект буде робоча група вирішувати знімати його з розгляду, потрібно, тому що він стосується нашої футбольної команди «Легенда», яка, на жаль, була розформована вже. Тому залишається, по суті, 102 проекти. Надійшло 18 проектів, що стосуються поліпшення благоустрою нашого міста, культури і мистецтва – 14, соціального захисту – 13, спорту 9 та освіти 13. Юрій Ткач піклується про дітей та молодь нашого міста, а саме про їх дозвілля, тому, каже, підключився до розробки проєкту, який має назву «Здорова дитина, щаслива Україна». Стосується він клубів за місцем проживання. Забезпечення клубів за місцем проживання інвентарем для активного дозвілля. Це столи для аерохокею, настільного тенісу, електронний дартс, який дає можливість навіть на природі займатися такими от активними іграми, і ще багато інших найменувань спортивних товарів, в основному для активного відпочинку, які дадуть змогу дітям проводити і цікаво, і змістовно, і з користю для здоров'я часу по всіх клубах, по всьому місту. Працівники лялькового театру також сподіваються, що їх проєкт сприймуть без зауважень, оскільки він потрібен найменшеньким діткам дошкільного віку, а саме їх розвитку. У театрі планують створити низку вистав, які б вчили малечу правилам поводження як в побуті, так і в суспільстві. Перша така постановка вже готується і має назву «Про Чистюню Лисеня і Мурзика Вовчення». Та для реалізації задуманого потрібні гроші, а от скільки зараз не були готові сказати. Дуже важко зараз взагалі то нашому театрові, тому що взагалі творчій людині важко працювати. А такому величезному закладу, як наш, який намагається охопити всю область, ще найважче. Тому ми намагаємося, що ми можемо самі, ми робимо самі. А де ми самі вже не справляємось, ми просимо вже допомоги. Якщо це буде цікаво місту, області, то ми раді будемо виконати цей проєкт, і ми будемо дуже вдячні. А я впевнена, що батьки дуже зацікавлені в такому проєкті, щоб дійсно звернути увагу на підростаюче покоління, особливо на самих меншеньких. Облаштування Центрального парку культури та відпочинку, а саме проєкт під назвою «Креативний громадський простір», готується представити менеджер зв'язків з громадськістю Вікторія Галимська. Наша нова креативна розробка, яка буде доступна всім, це зона для відпочинку з вбудованими сонячними панелями. Тобто ви зможете прийти до парку, там, де буде розташована зона відпочинку, підзарядити свій гаджет. Це буде красива і чудова зона, оформлена квітами. Заступник міського голови Олександр Ломако не назвав проекти, які викликали захоплення у нього, оскільки не вважає це правильним. Та наголосив, всі вони мають право на життя. Мені подобаються всі проекти, я сподіваюся, що виграють краще з них. І я хочу подякувати всім тим чернігівцям, які написали проект, опрацювали його, подали. І я сподіваюся, що вони візьмуть активну участь в інформаційній кампанії, в агітації за цей проект. І наголошую, що голосування почнеться 15 вересня. І закликаю всіх брати участь в ньому і голосувати за ті проекти, які вам подобаються. Та які проекти до цього процесу будуть допущені, дізнаємось згодом, оскільки 27-28 серпня відбуватиметься їх детальне обговорення. Понад 150 безробітних з 5 районів Буковини одночасно взяли участь у відеоконференції з роботодавцями. Такий телеміст вперше став можливим завдяки Чернівецькому обласному центру зайнятості. І, як показала практика, кажуть фахівці, він є досить дієвим, адже охоплює ширше коло людей. Якщо роботодавець в обмежені строки вимушений знайти працівників, центр зайнятості пропонує один із дієвих методів – міні-ярмарок вакансій або ж презентація роботодавця. Цей метод з'єднує
приєднує через відеозв'язок безробітних з різних куточків Буковини напряму з представниками компаній. І таким чином дозволяє розповісти про нові вакансії, які з'являються на ринку праці. Деякі вакансії у нас не з'явилися, тобто на даний момент не перебувають люди. І ми звернулися в районні центри зайнятості, де так само при розгляді професійно-кваліфікаційного складу вони під такі потреби знайшли людей. І ми попробували так, щоб роботодавець не затрачував свої час і свої кошти на роз'їзд в районі центри зайнятості, зробили такий телеміст. Сюди підключилися Герцаївський, Старожинецький, Новоселицький, Хотинський, Кісманський, Глибока центри зайнятості. Першим із тих, хто взяв участь у презентації – підприємство «Чернівці Теплокомуненерго». У зв'язку з виїздом молоді за кордон та початком опалювального сезону виникла неабияка потреба у кваліфікованих кадрах. На сьогодні компанія пропонує понад 20 вакансій – електрогазозварника, слюсара з обслуговування теплових мереж, водіїв, електромонтерів і не лише. От електрогазозварник. Якщо електрогазозварник має 5-6 розряд, то це зарплата десь 10 тисяч гривень і більше. Плюс умови такі роботи. Він має доплату за шкідливі умови праці 7%, має додаткову оплачувану відпустку 7 календарних днів додатково оплачуваних. Ну і повний пакет, тобто у нас офіційне працевлаштування, оплата лікарняних, ну, спецодяг, спецзуття. Другий із учасників – це патрульна поліція. До лав охоронців правопорядку набір працівників проводиться постійно. Нині ж критерії по віку трохи збільшили. А це значить, що відправити заявку на заміщення вакантної посади може людина віком від 20 до 40 років. Серед запропонованих посад – поліцейські та інспектори. Про вимоги до кандидатів розповідає начальник сектору зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Чернівецькій області Ігор Пастух. Повна середня освіта, далі бути українцем, володіти українською мовою, бути фізично розвинутим, не мати кримінального минулого і мати посвідчення водія категорії Б, для того, щоб, ну, бо робота в лавах патрульної поліції – це робота за кермом. І заробітна плата на сьогоднішній день складає від 8 тисяч молодшого працівника патрульної поліції. Міні-ярмарок вакансій пройшов у форматі питання-відповідь, по закінченню якого усі безробітні мали можливість напряму поспілкуватись з роботодавцями. Лілія Луленко, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Франко – просто неба. У 162-гу річницю з дня народження великого каменяра в місті лунають рядки з віршів та прози, що вийшли з-під його пера. Десятки івано-франківців зібрались під пам'ятником майстра слова на традиційні франкові читання. Відома прикарпатська письменниця Ольга Деркачова цей захід не пропустила жодного разу. Каже, це найкращий спосіб вшанувати пам'ять будь-якого літературного діяча. Як на мене, це найкраще відзначення днів народження письменників, коли звучить його слово. Не коли про нього, а коли його слово звучить, а коли воно ще під відкритим небом міста Франкового, то це взагалі чудесно. Я не вважаю себе ані таким великим талантом, ані жадним героєм, ані таким зірцевим характером, що моя особа могла зігріти всіх до себе. 25 літ я був тим пекарем, що пече хліб для щоденного вжитку. Я завжди стояв на тім, що наш народний розвій має бути міцною стіною. Для більшості українців Іван Франко передусім поет та письменник. Однак, стверджує доктор філологічних наук Роман Голод, ця постать, як діамант, має безліч граней. Адже він приклав свою руку не тільки до літератури. Якщо ми будемо перераховувати галузі, в яких він закладав основи української науки, то ми будемо це робити дуже добре. Ну, я тільки почну, скажімо, Франко – літературознавець, Франко – критик, Франко – перекладач, Франко – письменник, Франко – мовознавець, Франко – фольклорист, Франко – історик, Франко – теоретик літератури, Франко – філософ, Франко – психолог, Франко – соціолог. І цей ряд ми можемо ще дуже довго продовжувати. Практично кожен учасник читань прийшов сюди, щоб поділитись своїм найулюбленішим уривком. Адже творчість каменяра часто наштовхує на серйозні роздуми про сам сенс життя. Уривок з легенди про вічне життя, ось, швидше всього, що його. Чому саме це? Тому що якось саме в цьому творі дуже багато моментів
де задумуєшся про власне життя, про цінність життя і про безсмерті, як таке, що власне його може подарувати. До слова, в рамках франкових читань відзначили переможця щорічного конкурсу есе «Мії Франко». Нею стала вчителька української мови та літератури з Калуша Тетяна Йозвяк. Максим Вепрек, Віталій Магалатій, телеканал 402.